Так прощаються із українським військовим Григорієм Кучером. Чоловік загинув 10 березня цього року під Бахмутом, розповідає його племінник Олексій Субота. За словами чоловіка, Григорій власних дітей не мав, ставився до небожа як до сина. Ми приїхали до нього, коли почалася війна, і його смерть – це дуже тяжкий случай для нас. Ми не знаю, я його дуже любив. Олексій Субота каже, як Григорій Кучер ставився до російського вторгнення. Звісно, він ненавидів росіянів, але він не був жорстокою людиною. Він просто захищав свою країну. Із загиблим українським захисником прийшли попрощатися рідні, друзі та знайомі. Чоловік був родом із Хмельниччини, розповідає сусідка Ніна Москалюк. Гримячка, Віньковецький район. Він один у мами. Мама його сама виховувала. Григорій Кучер до повномасштабної війни був будівельником, розповідає його колега Станіслав Януш. Про загиблого захисника каже. Це був позитивний чоловік, він з почуттям юмору був, такий добряк, безвідказний. У загиблого військовослужбовця Григорія Кучера залишилася дружина. Поховали захисника на Алеї Слави, що на кладовищі у мікрорайоні Ракове. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.